Там студія вичерпна. Наш гість сьогодні доктор психологічних наук, доцент, завідувач кафедри педагогіки та психології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Інна Кукуленко-Лукінець. Пані Інно, вітаю вас в нашій студії. Вітаю вас. Пані Інно, насправді, незважаючи на те, що другий тур президентських виборів закінчився ще 21 квітня, але, власне, результати обговорюються й досі. І фактично, зважаючи на те, що станом на сьогодні опрацьовано вже 100% протоколів, ми можемо констатувати і говорити про перемогу, власне, пана Зеленського на президентських виборах. А ви, як науковець, як психолог, в чому, власне, можете пояснити феномен Зеленського? В чому, власне, його формула успіху? Чому люди сьогодні довірилися і віддали свої голоси за нього? Ну, я думаю, що там багато факторів спрацювали. Перший, на мою думку, вагомий фактор – те, що люди голосували не скільки за Зеленського, скільки проти Порошенка. Це для сьогодні вже ні для кого не секрет. І ми можемо говорити про те, що якщо така велика кількість людей голосує проти діючого президента, значить людям погано. Якщо людям добре, то вони не будуть голосувати проти. Чому людям погано? Ну, тут також багато факторів. Я думаю, були стратегічні помилки в організації самої передвиборчої кампанії, політтехнологів штабу президента Порошенка. Що саме? Ну, бачите, взялися такі глобальні стратегічні задачі, да, які зробив Порошенко. Це армія, Томос, безвіз і так далі. Але реально громадянам, людям, пересічним людям потрібні певні блага уже сьогодні, ті, які, так би мовити, можна потрогати руками. Тому що коли, наприклад, пенсіонер або більшість людей, які на сьогоднішній день живуть на мінімальну заробітну плату, то їм, власне кажучи, ну, безвіз або там стратегічні якісь великі завдання, які будуть, воно для них дуже, дуже далеке. І те, що не стосується дуже їх. І воно не стосується їх. І вони ще не впевнені, що вони до отих задач дійдуть, доживуть. А от сьогодні пенсіонеру, якого 1500 гривень пенсія, йому реально треба заплатити комунальні платежі. Ми з вами знаємо, які це баснословні гроші. Я взагалі не знаю, як пенсіонери сьогодні живуть, як вони виживають. Їм треба ось зараз, в даний момент, купити ліки. Їм треба зараз, в даний момент, купити якийсь хліб і так далі. Тобто, базова потреба у нас є, да, там піраміда Маслоу всім відома, і от базова потреба без базові потреби, без яких люди просто не можуть жити. Це потреба в їжі, потреба там в сні, це фізіологічні потреби. І вже друга потреба в безпеці. Це те, що треба забезпечити людям на першу думку. А вже потім іде духовність, релігія, мова і так далі. Не були враховані ці базові психологічні потреби. Штаб Зеленського врахував багато моментів. Тому що більш емоційних. Більш емоційних. Те, що вони голосували проти Порошенка, це ми вже зрозуміли. Другий момент, треба сказати, що Зеленський взяв таку ще стратегію, знаєте, в транзактному аналізі воно є. Часто вони використовуються в нейролінгвістичному програмуванні. Це навчають людей вести перемовини і так далі. Це позиція така, знаєте, коли партнерські перемовини, да, це там... Я окей, ти окей, да, ми партнери. Ну, от так воно на тренінгах завжди звучить. От. А є такі, знаєте, перемовини, коли, наприклад, я окей, а ти ні. Це те, що сьогодні вже звучить між двома таборами. Да? Там якихось 25% – це ті, які там себе називають елітою, або там, як там вони привілейовані, і решта там маса, вони не окей, вони не в порядку. І треба сказати, що з психологічної точки зору це завжди провальна стратегія перемовин. Тобто ніколи перемовини, якщо, наприклад, да, це застосовувати в цій, ну, от в цьому аспекті, вони ніколи не будуть продуктивними. Тому що людина ніколи не визнає, що вона, ну, да, дурніша. Треба сказати, що да, ми дурніші, ви такі розумні, ми зробимо так, як ви хочете. Тобто отут абсолютно неправильний посил пішов в маси. Ні, але ж розумієте, тут же також важливо віддати те, що власне обов'язки президента – це власне безпека і зовнішня політика. А тому що треба було інформаційну політику вести протягом 5 років. Протягом 5 років. Це дуже великий момент, коли порушена комунікація між владою
і громадянами, вона була відсутня, її просто не було. А Зеленський, у нього постійно був контакт із людьми. І він давав людям те, що вони хотіли почути, те, що вони хотіли побачити. Те, що те, що їм болить. В метафоричній формі, да, десь фільмами, десь якимись жартами, де він був близький до людей, де він був близький до народу. І він завжди, ви подивіться, сьогодні вже цифрове покоління приходить, живе серед нас. І ці цифрові технології, вони будуть розвиватися більше і більше, як би ми хотіли чи не хотіли. Частина, нове покоління вже буде жити в більше віртуальному світі. Зеленський завжди присутній в Інстаграмі. Він кожного ранку, доброго ранку, я там поснідав, поплавав в басейні, що він там ще робить. Тобто це фактично була така найбільш технологічна компанія, правда, за всі ці роки. Тобто кандидат із якихось районних шпальт газет перейшов в площину інтернету. Власне, це, мабуть, перші вибори, коли інтернет так активно задіювався в Україні. Чи Про це і говорили перед цим ще за півроку, що це будуть повністю боротьба в інтернеті. Я не знаю, чому це не було враховано в тому штабі. Абсолютно. І більше того, ми всі переміщаємося, і ми вже там всі будемо жити рано чи пізно. Якщо раніше інтернет охоплював тільки міста. Сьогодні це вже районні центри, і це вже великі села, де хороший потужний інтернет. Тобто не так і багато залишилося місць, які не покриті інтернетом, і де потрібні друковані видання або там реальні зустрічі і так далі. Сьогодні ілюзія близькості кандидата створюється повністю інтернетом. І треба сказати, що ще Зеленський тоді, коли він виграв перший тур, і перед другим туром оця така ілюзія темної конячки, яка була, якраз дуже такий тонкий психологічний хід. Тому що якщо Порошенко асоціювався уже за цей весь період з проблемами, які в країні, з війною, з смертями, з цими трагедіями, то тут з'являється такий молодий, активний, позитивний, свіжий Зеленський. І якщо Порошенко – асоціація підсвідомо трагедія, то Зеленський – комедія, бо він комік. І люди настільки вже психіка втомилася від того мінуса, що вони вже готові кинутися в плюс. Інша справа, що з психологічної точки зору це фактично завжди одне й те саме, дві сторони одної медалі. Це така вже трагікомедія. Але все одно це було враховано, я вважаю, цим штабом політтехнологів Зеленського, це було враховано, що люди готові йти до цього плюса. Вони готові десь впасти в якусь ілюзію, що все буде добре або може бути добре. І ви дивіться, як було розраховано. Якби Зеленський почав показувати членів своєї команди раніше, його рейтинги поступово почали би падати. Він не показував, він показав вже за 2 дні до виборів, а людській психіці треба хоча б тиждень, 2 неділі, щоб опрацювати матеріал і звикнутися, адаптуватися. Тобто, коли він їх уже показав, вже не мало це ніякого значення. Це говорить про те, що працювали дуже хороші психологи. Вони вивчали портрет, так? Портрет, да, і під нього це все робили, піддавали людям те, що вони хотіли побачити. І виходить, що поки оця була ілюзія, тому що Зеленський – це була така ілюзія, він нічого не показує, така таємниця. І кожен в цю таємницю вкладав своє, тому що… Кому що болить, той намагався знайти. Той вкладав, і мріяв. А мрії, вони дають енергію. І виходить, що поки з Порошенком виходила в нас енергія, тому що асоціації такі трагічні, негативні, то за цей період між першим і другим туром виборів Зеленський давав людям енергію. Енергію жити, енергію мріяти, енергію думати. Це теж тонкий психологічний хід, розумієте? Це треба було до цього додуматися. І він фактично виграв на це маніпуляції людською свідомістю, тонкі маніпуляції. Ті теж, завжди, будь-яка передвиборча кампанія – це завжди маніпуляції. Але то були старі маніпуляції, які вже оказалися, вони не діють. І там було більше помилок, ніж переваг. А це зайшла нова команда, яка повністю вивчила потреби, біль, проблеми, мрії людей. І дала їм відповіді на всі ці питання. І все, і людям здалося, що це все так близько. І треба враховувати, я тут також про це вже і говорила, і писала, що
Зеленський активізував молодь. Зеленський – це вже представник такого нового покоління, це покоління іксів. Ну, не зовсім нового, але все одно покоління іксів. Є така теорія поколінь. Вважається, що кожні 20 років приблизно змінюється покоління, де змінюються цінності, де змінюється виховання, де змінюються якісь потреби основні, інтереси і так далі. І, власне, про те, що є конфлікти поколінь, ми знали завжди. Але такого розриву між новим поколінням і, ну, я не можу, ну, да, там 20 років або 40 років, такого не було ніколи. Сьогодні психологи це називають квантовий стрибок. Тобто сьогодні уже ми абсолютно не розуміємо своїх дітей, хоча між нами там, ну от цих 20, максимум там 30 років. Як буде далі розвиватися, дуже важко передбачити, тому що це абсолютно дійсно цифрове покоління, на яке впливають не просто сімейні цінності, а впливає все суспільство, тому що дитина поринає в інтернет, і там вона має вплив від усього, що в цьому світі діється. І ми, ну, ніяк цей процес не зупинимо, він просто буде йти і буде розвиватися, і нам треба дуже швиденько до нього адаптуватися і намагатися цю дитину, наших дітей, да, все одно якісь основні цінності їм закласти. І Зеленський є представником покоління X, це люди, які фактично нічого не бояться, вони добре освічені, вони легко адаптуються. Вони можуть брати на себе відповідальність, вони розраховують лише на себе. Це те покоління, яке пережило 90-ті, і фактично воно може пережити вже все тепер, що будь-що. Да. За ними вже йдуть покоління ігреків, це десь там під 30-тім і так далі, які вже також пішли активно голосувати. І більше того, вже є зети, це саме нове покоління зет, це діти, які були народжені після 2000-го, і вони теж вже почали голосувати. І треба сказати, що якраз Зеленський, там, його команда, хто там займався цими виборами, вони врахували психологічні особливості, потреби саме у цього молодого покоління. Ми, власне, з ваших останніх тез, ми змогли сформувати портрет виборця пана Зеленського. А хто ж, власне, ті люди, які голосували за Порошенка? І в першому, і в другому турі. Тобто, чи, я знаю про те, що ви займалися аналізом портретів серед різних кандидатів. Ну, от, власне, якщо зосередитись на пані Зеленському, ми плюс-мінус зрозуміємо. Порошенко. Хто сьогодні голосував за Порошенка? Ну, за Порошенка голосували, ну, не будемо говорити там певний адмінресурс, да, це люди, які займають посади, їхні сім'ї і так далі, яким, ну, скажімо так, цій структурі хорошо при Порошенкові. За Порошенка голосували люди, які, як вам сказати, цінують комфорт і цінують передбачуваність. Тому що з Порошенком наступні 5 років, да, от всі прогнозують, вони були би точно такі самі, як ці. Не кращі, не гірші. І люди, які, ну, яким зрозуміло, як буде продовжуватися життя далі. Тобто, якщо за Зеленського голосували ті, хто схильні до ризику, і виявилося, що на сьогоднішній день у нас 75% схильних до ризику, готові вийти із зони комфорту, то за Порошенка якраз голосували ті, для яких стабільність і зрозумілість – це є важливими у житті. Як ви вважаєте, якщо відкинути будь-яку політику, як ви вважаєте, все-таки це добре чи погано, що в нашому суспільстві є 75% людей, які, за вашими словами, готові ризикувати? Ну, тобто, відкинувши будь-яку політику. Знаєте, я ще собі от сьогодні перед ефіром думала, і коли я дивлюся на те, що відбувається оці 25, да, і 75 – І взагалі сама компанія, як проходила, коли от образ, да, Порошенка, це в нас асоціація, яка з сильним батьком, таким авторитетним, який знає, куди вести державу, куди вести людей. Ну, от цей образ уже в таких, як це правильно він сказати? Він діє, так? Я так, ну, розумію. Але він дуже довго. Це оця адміністративна, управлінська оця система, вона дуже довго вже існує, і він завжди діяв. Він завжди діяв, і люди завжди хотіли, патріархальний такий, да? Коли вибирається образ сильного батька і за ним готові йти. А коли не слухаються діти, то батько каже, я вас накажу.
І от ця компанія була теж, ну це на роботі дуже часто. Якщо ви не будете робити теж мене виженим, там втратите роботу, да? Ну то є адміністративний вплив. Більше. Адміністративний вплив він завжди був, і оце ці всі роки. І Порошенко він також залишився, от ну якби з цієї, я би сказала, системи. І вже коли почалася передвиборча кампанія, все одно йшли страшилки, що якщо ви проголосуєте там за Зеленського, це рука Кремля, ми там вообще втратимо. Так? Страшилки так і пішли. Тиск і оці страшилки, і вони не спрацювали. Оце що для мене було. Воно завжди працювало, а тут не спрацювало. І ви знаєте, і я думаю, не спрацювало тому, що змінилася ну, якби психіка, адаптувалася до тривоги трохи і до страху. Тому що коли в країні 5 років війна, і коли люди бачать оці смерті і трагедії щодня, коли в країні люди виживають щодня, як дотягнути від зарплати до зарплати, в них інстинкт самозбереження притуплюється. І в них страх смерті притуплюється. І якщо 5 років назад ще це працювало, коли війни не було, ну вона тільки починалася, і ми боялися, і нам здавалося, що це буде кінець світа, то тепер ми побачили, що кінця світу немає, і психіка адаптувалася, і страхи перестали працювати. І ну, це так завжди буває, да? І коли період Великої вітчизняної війни, Другої світової, да? Все одно немає значення будь-якої війни, якщо ми будемо говорити, то завжди притуплюється інстинкт смерті. Тобто ну, людям от, вони легше на все починають дивитися. Пристосовується, і оце, так? Пристосовується адаптація. І оцей механізм адаптації за ці 5 років ну, спрацював на наших людях. І тому дав такі результати виборів. І цей теж момент був неврахований. Сказати, чи погано це, чи хорошо, що є от 75, які готові до ризику, і 25, які от люблять ну, стабільність, комфорт, зрозумілість. Я ну, не можу сказати, в психології нема понять, це хорошо чи погано. Є продуктивно і є деструктивно. Тому якщо зараз на даний момент оці 75% впевнені в своєму виборі і вони відчувають, що буде продуктивний розвиток, це, ну, це дуже добре, я вважаю. Пані, ну, власне, після першого туру виборів соціальні мережі вони просто вибухнули агресіями, дискусіями, сварками. Тобто люди звинувачували один одного, вони достатньо критично ставилися і ще досі ставляться до людей, які підтримували іншу політичну силу, точніше іншого кандидата. Власне, ми закінчили вибори, вже фактично тиждень, як закінчилася передвиборча кампанія, і ми вже фактично маємо нового президента. Чи спостерігаєте ви, скажімо, те, що суспільство все-таки прийняло цей вибір і навчилося жити один з одним? Тому що, власне, із соціальних мереж всі ці дискусії, сварки, скандали, вони переходили в буденне життя. Тобто ми маємо приклади, коли там люди сварилися на роботі, сварилися в сім'ях. Ну, тобто це не є нормально. Чи сьогодні це все заспокоїлося, чи це ще достатньо така активна фаза? Ну, мені здається, що поступово воно йде на спад, хоча я впевнена, що і там буде якась частина людей, які не змиряться з цим вибором, вони все одно будуть, ну, не сприймаються якусь як особисту образу, наприклад. Да? Вони не можуть зрозуміти, що ви живете в цій країні, ви є громадянами, і ви маєте рахуватися з вибором більшості населення України. Сприймається як особиста образа, я вважаю, що це більше йдуть якісь там невідреаговані, знаєте, це називається в нас незріла особистість. Ну от вони все одно є, і ці незрілі особистості, вони завжди будуть. Тому я думаю, що воно поступово десь піде на спад, але треба розуміти, що коли йде оця така позиція, коли те, що я говорила, да, одні там в порядку окей, другі там не окей, да? То оті другі, вони завжди будуть захищати свій вибір, тому що вони ніколи не визнають, що ми зробили, ми були неправі. І я думаю, оце, ну, якби теж воно неправильно позиціонується, не, ну, як неправильно, ну, невигідно позиціонується і на сьогодні для іміджу Порошенка. Тому що все одно ж попереду парламентські вибори, йому треба туди
ну, дійти, я так розумію, він планує. А оці 75%, яким сьогодні говорять, ви там зробили неправильний вибір, і ви там сіра маса або щось таке, от я прям таке читала, ну, приниження такі дуже сильні. Так от, вони завжди будуть захищати себе і свій вибір. І, відповідно, вони будуть прощати Зеленському самі великі промахи. Тому що сприймаються як свої особисті, правильно? Так, да. І тому, я думаю, оце неправильне позиціонування може привести до того, що рейтинги якраз Порошенка можуть ще більше впасти до парламентських виборів. Тому, я думаю, тут треба переформатувати взагалі роботу там його штабу, його політтехнологів. І оте оточення, яке сьогодні навколо нього теж дає оцей негатив і принижує більшість населення України, я думаю, повинно від них йти якась друга риторика. Тому що треба сказати, що коли Порошенко говорив свою мову, да, ну, заключно, да, і вітав. Він вітав. На прес-конференції, так. Да. Знаєте, це було дуже достойно, це було дуже сильно, і це було дуже, ну от, на рівні, от передача, ну, наче влади на рівні. От хотілося би, щоб той останній спіч, який говорив тоді ще президент, да, ну, якби уловило його оточення, його от люди, які його, і вони от на такому рівні спілкувалися з діючим тепер президентом. І я думаю, що на рейтинги Порошенко це вплинуло краще, вплине краще, ніж оті приниження, які вони зараз скрізь кидають. Пані, ну, власне, ви вже почали говорити про те, що напередодні ми заходимо в активну фазу парламентських виборів 2019. І, власне, тут цікаво, що яким чином сьогодні вони будуть відбуватися? Що хоче почути суспільство від кандидатів, які будуть йти в депутати? Так? Тому що у нас фактично, чи зміниться взагалі сам підхід до проведення виборів? Тому що фактично пан Зеленський показав, що можна не провести жодної зустрічі, не пообіцяти якихось надконкретних речей, а просто інформаційно виграти ці вибори. Та, тому що все-таки залишилося такий от стереотип, що вибори в округах, особливо там в сільській місцевості, виграють ті, хто там їде, зустрічається з людьми, саджають з ними дерева, дарують там якісь там умовні телевізори в школи і так далі. Тобто, чи готове сьогодні суспільство відійти, все-таки сприймати більше кандидатів інформаційно, в інформаційній площині? Чи все-таки присутність тут і зараз кандидата в депутати там по будь-якому із округів, вона є сьогодні важливою, як ви гадаєте? Я думаю, що суспільство не готове, оте, яке буде балотуватися в депутати і так далі. Але прийдеться. Самі перестати їхати туди, так? Так, але прийдеться, тому що дійсно ця остання президентська кампанія, вона показала, все змінилося, все. Змінилися підходи, змінилося мислення, змінилися потреби людей, і треба на них орієнтуватися. У нас вибори якось так часто, що люди вже втомилися від цих сажань дерев, від цих лавочок, від цих, вони, ну, їх можна ставити, але люди вже не будуть, ну, вони, це не привід для того, щоб голосувати. Тобто сьогодні треба вже, ну, аналізувати і розуміти, що підходи можуть бути зовсім іншими, оскільки величезний вплив на свідомість людей сьогодні має інформація, да, я навіть не можу сказати ЗМІ, бо це навіть не ЗМІ, це просто інтернет, це просто гаджети, з цим треба рахуватися. І от дивіться, якщо раніше масова реклама, да, користувалася попитом, і всі політичні там сили і кандидати будь-куди запускали рекламу, телебачення і так далі. А сьогодні, бачите, вже є таке поняття прогресивне, як, наприклад, блогерство, да, блогери, ютубери і так далі, які впливають на суспільну думку. Тому що коли на них підписані 100, 200, 300, півмільйона людей і дивляться їхні блоги, це говорить про те, що ця людина для них є авторитетною. От змінилися цінності. Сьогодні вже людина при посаді, вона не є авторитетною. Сьогодні вже не будуть слухати, що говорить за мер або там губернатор, або там, я не знаю, начальник якогось управління. Вважати це як єдина істина? Абсолютно ні. Mm-hmm. Хоча ще кілька років тому так і було. А сьогодні якийсь Петров, Іванов, Сидоров, який, ну, от, сидить перед камерою в себе на кухні, і його дивиться там півмільйона, наприклад.
І те, що він скаже, є вагомим. І сьогодні вже велике значення приділяється тому, що той чи інший блогер скаже з тої чи іншої ситуації, тому що він вплине на людей, і люди до нього прислухаються. Тобто це нові підходи. І дивіться, уже сьогодні є всякі косметичні там марки, магазини і так далі, вони що роблять? Вони звертаються до цих блогерів, щоб ці робили там якісь огляди або рекламу в такій завуальованій, ну часто відкритій, а взагалі завуальованій якісь там формі і так далі. Я думаю, що політики теж зрозуміють, що це треба звертатися до таких, ну, от, лідерів думок, да, вони сьогодні називаються. Це теж змінює підхід. Це один із тих змін, які я, по крайній мірі, бачу, чекають нас найближчим часом. І я думаю, що якщо люди захотіли бачити президентом абсолютно нову людину, не з сфери політики, це, ну, по-перше, це говорить про те, що політики роблять щось не так, раз люди пускають в цю сферу абсолютно, не то, що пускають, приводять в цю сферу людей абсолютно далеких від цього і готові прощати їм всі помилки і все, лиш би ця людина була порядна, не крала, не було корупції і так далі. Розумієте, люди ж простих речей хочуть отаких. То я думаю, що якщо говорити про парламентські вибори, то мова буде йти про те, щоб заходили також нові партії і нові обличчя. Тому я думаю, це буде така хороша зараз площадка для нових, може, для молодих партій або абсолютно нових, які ще не були в парламенті. Подивимося, там, як виборча система буде змінюватися, не буде, тому що, бачите, Разумков, він уже не раз сказав, що хотілося бачити парламент в іншому складі і в іншій кількості. Тобто, я так розумію, мова йде про те, щоб зменшити кількість депутатів. Тому яким чином будуть розвиватися далі події, ніхто не знає. Але бачите, можемо тільки спостерігати. Будемо спостерігати, але населення готове. Раз 75% людей ризикнули, а значить вони готові до ризику і до наслідків. Пані Інно, ми дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з доктором психологічних наук Інною Кукуленко-Лук'янець. Дякую, що був з нами.